І на завершення, на Волині ще одна релігійна громада перейшла до ПЦУ. Прийняли рішення попрощатися з московським патріархатом парафіяни Свято-Михайлівського храму села Оса Ковальського району. Перейти до Православної церкви України вони вирішили під час загальних зборів. 7 лютого на зустрічі з архієпископом Матфеєм парафіяни попросили прийняти їх у клір Володимир Волинської єпархії ПЦУ. Архієрей задовольнив їх прохання.